На паспорті 10-поверхового будинку площею 795 квадратних метрів на 63 квартири на Проскурівського підпілля 11 Хмельницькому написано: початок будівництва – другий квартал 2016 року, закінчення – третій квартал 2017 року. Михайло Конопелько купив для сина однокімнатну квартиру площею 41 квадратний метр за 14,5 тисяч доларів. За ці гроші, каже, мешканці мали отримати вікна, електрику, газ, каналізацію, лічильники газу і води та котел для індивідуального опалення. З обіцяного в квартирі є металопластикові вікна. Обіцяли нам в вересні 2017 року. Літом 2019 ми збиралися, забудовник сказав, що на протязі 2 місяців ніяких великих перешкод немає. Будинок ми доробимо з комунікаціями, нібито до всіх установ гроші проплачені, чекаємо роботи, газконтори, обленерго і так далі. Дуже багато людей хотіли заїхати вже зустрічати Новий рік тут в квартирах, але, як бачите, що не виходить. Сьогодні біля будинку працювали газівники. Начальник відділу капітального будівництва акціонерного товариства «Хмельницьгаз» Ігор Фаринський спілкуватися на камеру не захотів. З його слів, працівники мають зробити 2 врізки газових мереж низького та середнього тиску, для чого потрібно на добу перекрити проїжджу частину. Таких дозволів, каже, газівники не мають, тому працюватимуть, ймовірно, вночі. Стосовно встановлення лічильників і котлів для опалення, Ігор Фаринський порадив звернутися до директора житлового кооперативу «Проскурів». Біля офісу кооперативу зібралися власники квартир того ж будинку, які хочуть дізнатися в директора Олександра Ковтанюка, коли будинок здадуть. В офісі порожньо, на телефоні дзвінки, директор не відповідає. Власник квартири Микола каже, зустрічався з директором особисто не раз. Останній раз він був у нас на зборах, це був липень, здається, да? В липні місяці. Він нам обіцяв, що тільки зроблять прокол, під'єднають газ, і одразу почнеться рух. Нас дурять, і ніхто нічого не робить, і за літо тільки бруківку поставили, і все. Позиватися на директора кооперативу пожильці не хочуть. У нас не дуже в країні є довіра до судів. Для того, щоб звертатись до суду, треба наймати адвокатів. Так? Їм також треба платити гроші. Завтра вранці власники квартир у новобудові зібралися йти до депутата свого виборчого округу, аби пришвидшити завершення будівництва. А ми стежитимемо за розвитком подій та відкриті для спілкування із забудовником, аби він мав змогу прокоментувати ситуацію зі свого боку. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.